Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам. Я пригорнуся до твого серця і поцілую п'ять ран. Я пригорнуся до твого серця і поцілую твої п'ять ран. Своїм судом життівським і судіть. Розстріл! Розстріл!
звідкіля ти знаєш, ким він є, цей богохульник? Здавна віддає себе за Бога. Весь народ... Голоси! О, голоси, ти чуєш? О, вислухай, я бачила видіння. Це праведник з юдейського коріння. Це цар юдеїв. І ти мене царем лякаєш теж? Іди уже, тобі не місце. Даруй життя йому, благаю, не забудь. Юдейський цар? А в чому винен він? За що він має смертю цю понести? А це розпни вулким від лунні стін, що прагне мук і крові, і безщастя. Пророк чи праведник? Мої бої мовчать. А може справді цар? Цього ще бракувало. Людей люті, їм то замало, що я наказів відав відчувати. Розпни! Розпни! Не бачу втім ніякої вини. Розпни! А може й краще так? Оце не добрий знак. Народ бунтується, погрожує, лютує. Розпни! Вони жалю не чують. Хай совість десь засне і замовчить. Про справедливість хай там не кричать. Немає більше виходу в мене. Не в силі більш не піть, оце розпни шалене. Не винен я у крові праведника цього, самі юдеї прагнули від того, щоб я на хрест його вам засудив. Не винен я, свої я руки умив. Не змив ти крові з рук своїх, Пилате, тобі за кров святу відповідати. Це ти проляв ту праведну кров і у невинності своїй клянешся знову. Несправедливий і безсовісний суде, на тебе суд ще праведний прийде. Від люті оп'яніли ви, євреї, і не вжахнулися жорстокості своєї. Викликали, волали знов і знов. Розпни його, на нас хай буде кров, на нас і наших дітей. Кров свята людина, Сина Божого, Христа, молила зупинити Божий гнів, благала милосердя для катів. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Вівтар кривавий, хрест святий, вівтар священний викупної жертви, бере на плечі, щоб на ній померти. Вперед, вперед, вигукують кати, земля здригається від жаху. Це ж творець життя усіх засуджених на смерть. Це ж лікар душ людських і зранених сердець. І чаша болю сповнена ущерть.
Вигляд його не мав нічого людського в собі. Так могота народів буде на нього дивуватися. Царі затулять рота свого, бо таке побачать, що їм не оповідалось. Довідуються про таке, чого не чули. Хто повірив тому, що ми чули? Кому рамень Господнє об'явилось? Він мов той пахінь, виріс перед нами, мов корінь і землі сухої. Не було в ньому ні вигляду, ні краси. Ми бачили його, ні вигляду принадного не було в ньому. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають. Зневажений, і ми його ні за що мали. Зневажений, і ми його ні за що мали. Та він наші недуги взяв на себе. Він ніс на собі наші болі. Ми гадали, що його покарали, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікували. Кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього, його мордовано. Та він упокорявся, і не відкривав він уст, немов ягня, що перед нею обличчя закривають. Немов він німав вівця перед обстрігачами. Хто з його сучасників думав, що його вирвано з землі живих, і що за гріхи народу свого? Його було побито аж до смерті. Звалений Христом, у порох закривавленим чолом. Ніхто руки йому своєї не подав, щоб помогти підвестись. Співчуття ніхто йому не виявив. А я? Звідкіль взялася квітка край дороги? Я тут росла. Мене топтали ноги солдатів бояки. Та не зламали. Я залишилась тут так, ніби знала, що наш Спаситель тими саме тут. По вік цього страхіття не забудь, як він ішов, зігнувшись під Христом, страждаючи із зраненим чолом. Ти бачила його? Що я могла, він ішов так близько тут, де я росла. І раптом впав,
Я тіло прийняла, поранене і ніжно холодила, дрижаче з болю ти святе лице, гарячкою палаючи, не вміла йому інакше виявити жаль і співчуття своє свою печаль. О, розкажи іще. Лише хвилину я лагінила біль зранених рук бальзамом пелюсток. Мала рослинку, ти лиш одна посеред болю і мук була із ним. А люди? Вояки ударами примусили устати і знов свого Христа на плечі взяти. Та залишився цінний дар на віки. На мене глянув Бога чоловік, і погляд Божий, люблячи очей, світитиме мені посеред злих ночей. Від того погляду мені цілюща сила, бо на мій цвіт Христова кров сходила. Маленька квітко, чим віддячити тобі? Марія, ти в своїй всіті жарбі від жалю заливаєш на сльозами. Народі називають імена мене по-різному. За сльози ці твої ім'я дорожче всіх дадуть мені. Сльозами Богородиці віднині всі знатимуть про тебе, мала рослина. Сюди, посеред болю і терпінь, і крові, маленька квітка вчила нас любові. Свою страждану матір. Такі круті у долю повороти, хто зрозуміє велич всіх терпінь в дорозі болю, муки і скорботи. Така болюча зустріч мав і син. Веди мене туди, веди, Іване, я мушу бачити його. Сурмлять. О Боже, сил моїх не стане ці звуки чути. Он уже кричать, кричать, ви чуєте? Ану! Марії, може краще не дивись. На це дивитися не стане в тебе змоги. Я мушу бути тут. Коли я не побачу, як він нестиме хрест, не стерплю я страшного болю. Як собі пробачу, що не була з ним? Душа моя не винесе цього. Он уже йдуть. Як боляче шматують, і моє серце на частини рвуть жорстокі крики. Сину мій, я чую твій біль увесь. О, сину мій, я тут. Я бачу вже хрести. Он вершник їде із списом на коні, а люду тьма. Цікаво їм, як він на страту піде, умре, чи звершить чудо. В них нема жалю, скорботи, щось іще такого.
Вони лише видовище ждуть від нього. Марії, бачу, ось вони, о Боже! Та що ж вони зробили з ним? Як може такий поранений і хрест іще тягти? Ісусе, сину мій! Подів гріхом завдав тяжкого болю, а він іде, щоби твою недолю своїм стражданням змити знов і знов. Це незбагненна мудрість, це любов. Сам повисне зараз на хресті.
Стація шоста. Вероніка обтирає лице Ісуса. Матусю, Вероніко, що ти, ти можеш розповісти про хустину? Сказати про хустину? Я благаю, я трохи чула, та всього не знаю. Ти бережеш її, мов скарби. Це справді скарб, що серце дороге. Це не проста хустина з полотна. На ній свята реліквія одна. Що це таке? А ось, поглянь сюди. Обличчя бачиш серед сліз, біди. Його я, як сьогодні, пам'ятаю. Цей образ мені жити допомагає. Звідки узявся він на полотні? Були тоді страшні, похмурі. Єрусалим годів від люті п'яни. На сотні голосів кричав, розпни. Від споменів до нині серце в'яне. На смерть засуджений був без вини Ісус із Назарету. Що ж чинив? За що народ його так не злюбив? Не знаю, чи за те, що хворих лікував. Малих дітей до серця пригортав. І зцілював калік і прокажен. Втирав гірку сльозу з очей стражденних. Він так любив людей? А що ж вони? Вони його розп'яли без вини. І це ж не просто так собі розп'яли. А мучу безжально катував. Ти бачила все це? Так. Я йшла серед натовпу. Чула всі слова, які юрба йому у слід кидала. А кров йому аж очі заливала. І споту зустріла. Я жалю за німіла. І далі йшла за ним, як я того хотіла. Зм'якшити біль страждання. Мене штовхали, брутально лаяли. Йому ж в лице плювали. За що? Або я знаю. Далі я й не щулась. З натовпу вирвалась і кинулась у слід. Мені кричали, я й не обернулась. В цю мить забула я про цілість. Лиш бачила, скривавлене обличчя, обльоване і змучене украй. Я чула лиш, як моє серце кличе. Хоч краплю милості йому подай, повір, моя дитина. Нічого більш зробити я не змогла. А він обтер пекучі краплі поту з обличчя, що посиніло від рани. Віддав хустину і мою скорботу побачив, розділив. І знову сам поніс до Христа. Мене штовхали, кричали щось у слід глузливо знову. А я на їхні крики не зважав, в цю мить відчувши. Що таке любов? А що ж хустина? Найцінніший дар мені заставив того дня спасити. Свій образ на хустині. Бог і цар іде на смерть. Увінчений в Тернині. О, панно Вероніко, люба панно, ви білим рушником, як білим снігом, торкнулися Христового лиця. І жар схолов, як вуги, почорнів. І освіжилися, всміхнулись рани Бога, немов поцілунку, тихо так уста зашепотіли. Боже милий, ми ж недостойні є твоїх великих мук.
Стація 7. Ісус вдруге падає під хрестом. Хрест, мов губка, що миті всотує гріхи землі, і з кожним кроком важчає, мов скеля. Ісус упав, то десь за океаном і поруч десь брат брата вбив. І Каїновий гріх Ісусів хрест прийняв у себе тяжко. Ісус упав. Ісус промовляє до плачучих жінок. Він бачив вас, заплакав. В дорозі він ваше співчуття сприйняв як дар. Щасливі ви, бо ваші щирі сльози прийняв Христос Месія, Бог і Цар. Вже повелика чуги люті. Це кінець. Хто нас потішить на гіркій дорозі? Лиш він один є той, хто був у змозі потішити журбу людських сердець. А хто ж його потішить? На хресті за мить повисне страчений у муках. Вже наших немовлят не братиме на руки. А ті слова святі, що їх він промовляв, народ учивши. Я чула їх, хоч дивні, а такі, аж серце тріпотить, а тілом зігрівши. А ті слова, що щойно промовляв до нас, заплаканих, так ніжно і сердечно, не плачте наді мною. Як безпечно жила я дотепер, заплачте над собою. Дивно дуже, слова такі із уст того почуть, кого в цей час на смерть уже ведуть. Заплачте над собою, не байдуже йому, як видно, доля наша теж. О, гіркоті моїй немає меж. Над дітьми вашими плачте, сказав, а сам від болю й муки умлівав. Ті, що вели його, також були малими дітьми у матерів. А що ж із ними зробилося тепер? Мов озвіріли, куди дитинства свого чар поділи? А з матері його як глузували, невже своєї матері не мали? Невже забули материнський жаль? Доньки Єрусалимські, ця печаль нам не просто виллється сльозами жалю розпуки. Зараз разом із нами сини і доньки наші, і від нас залежить те, чи у нелегкий час з них виростуть не юди і пилати. А може ті, хто в серці буде мати любов і милосердя, співчуття. Це буде ціль вашого життя. Моліться щиро, щоб діти ваші злого не чинили, щоб лиш добро в серцях їх проростало, щоб їх гріхи Христа не розпинали. Yeah.
Стація 9. Упав моїм гріхом прибитий, зневажений, останній між людьми. Упав, припавши до землі грудьми той, хто зумів мені гріхи простити. Спасителю, люблю безмежно я тебе всім серцем, грішною душею. Та прірви не заповнити цієї між нами, що несла злоба моя. Як я хотіла вилити любов до ніг твоїх, як пахощі і миру. Хотіла принести як в ім'я свою любов і каяття, і шану. Тягар гріхів, які прощаєш нам, тебе звалив. І прірву цю між нами заповнить я не в силі. Але ти береш Христа на себе, щоби знов мені простити і мою любов прийняти ще раз. І ти рішуче йдеш аж до мети. Там бачиш смерть, та теж там бачиш і життя для нас. Навчить твоїми нас ходить слідами, твоїми вічними, господніми.
неземному сні. Тобі, Маріє, таємниць багато, відкрито бути, радісних, сумних, і тих, що серця розіпнуть. О, тих найбільше випадатиме мені. Та й ви сьогодні начебто сумні. Прийдеш, Маріє? Так. Для мого сина це буде гарна біла одежина. Ще трохи часу. Син мій підросте. Якби, Маріє, знала ти про те, як зі сльозами ти колись згадаєш про час оцей, коли так пильно дбаєш про цей хідор для сина. В день журби під дикі крики лютої юрби, коли твій син страшну нестиме муку. Хідор, що ткали материнські руки, комусь, на жаль, випали. Тоді пророцтво сповниться, що сказане мені було ще Симоном. Меч на шиї, Маріє, душу ще тобі не раз. Скажи мені, як в той нелегкий час усе це станеться? Всьому свій час, Маріє, читай писання. В ньому ти знайдеш усе, про що питаєш. Пильно здеш слова з писання, хопиш собою. А на шати мої кид лише, ти ж, о мати, кріпись, не плач, і Богові служи, ще поки час добре. О Господи, ці рани загоїти в душі моїй від ран Його святих, а для спасіння світу зволь вчинити рабі Твоїй заслугу уст Твоїх. Спи, сину мій, ще поки час настане, тебе в обіймах пеститиму я, а в слу годину спаси мій і пане, з тобою буде все, любов моя. Ісуса прибивають до Христа. Збентежилась природа, затремтіло, вжахнулось все створіння видом цим, і захиталися небесні сили на вид розп'ятого, страждаючи із ним, відлунюють удари. Божі руки, пробиті цвяхом, шлють нам із Христа благословення. І посеред муки п'ють жовч і оцет, спрагнені уста. О, де твоє обличчя, сонце ясне? Не в силі бачити Творця свого, розп'ятого, нагого, хто прекрасне весь світ створив. Глядіти на того, хто задягається, мов рязою у світло. Тому й ховаю я своє лице. Померкло сонце. Бачити все це, як можеш, земле. Ти ж красою квітла із рук його. Зверстись хочу я й поглинути учителів. Та тільки в цю мить благає він свого Отця про прощення для них. Хоч скільки над ним знущались і глумили,
і знов жива до них його свята любов. Тремтять землі основи, небо й води, лякаючись могутності його, хитаються. Що ж ти вчинив, народи, розп'явши на хресті Творця свого? За що, народи, люттю ти палаєш, за хліб і манну жовч гірку даєш, за воду чисту оцтом напуваєш, а за любов ненависть віддаєш? І плаче мати. Що за таємницю сьогодні бачу, сину любий мій? Води живої пресвята криниця вмирає тіло. Боже всеблагий, забудь нам це і змилуйся над нами. Осяй нас сонцем правди у цей час. Веди в життя нас світлими шляхами і милосердя подаруй для нас. Не могло. Це справді був Син Божий. Бачив я цю смерть, страждання і святую кров. Та до цих пір я був сліпий немов. Невже мої ці руки пробивали те серце, із котрого випливали потоки милосердя? Кров, вода мені проникли в душу і освітили всю темряву гріхів моїх і силу підняти з них дали. Моя біда у сліпоті моїй, о, грішник я! Вчитель мене, провинишся моя, коли відрікся я в скромну хвилину спокою не дає, а то єдине було так холодно і страшно так було. Він знав, він чув, від нього ніщо не могло сховатись. Вчителю, куди підемо ми? Де серед біди ми знайдемо іще таку любов, щоб не опасти, не зламатись знов? О, грішник я! Умер, учителю, вмер! У кого ж співчуття знайду тепер? Кому тепер на ноги вилю мило? І перед ким покаюсь щиро? Я грішниця! Помер посеред мук. О, мамо, я хочу дорогу Ісуса. Він добрий був. Нема уже в живих його. Дарма проситися. Не плач. Так жаль. І ще хоч словом з уст його почути, якби раніше ми могли спагнути все зло гріхів. Кому ж ми цю печаль віднині понесемо? Вмер Божий Син! Учитель мій! Ісус Назарянин! Умер мій Пан!
рани наших зболених сердець прийми у свої руки. Я візьму. Марія? Мати, нині я прийму вас за дітей своїх. Це воля є остання Ісуса, мого сина. Без вагання ходіть до мене. Він мені віддав усіх вас, мої діти. Пам'ятав про нас усіх, про кожного. Марії, а ти простиш нам? Грішні ми! Надію на мене покладіть. Я ваша мати. Він умер за вас. Свою любов віддати безмежну материнську мою вам. Ісус умер. Лиши Він маті нам! Прийди до неї на цій життєвій нелегкій дорозі, вона твій шлях освітить і зігріє любов'ю серця. Пресвяту Марію люби, дитину, і так учися жити, щоб серця матері гріхами не зранити. Пахощами і грудьми.
дивний сон. Ні, правда. Нині поховали учителя. Ще й каменем заклали розбійники, задягнені в весон. Хто стукає? Заходь. Це ти, Іван? Я в храмі був. Убожий ні страшний. Там дико і порожно. Мені і слів не стане вам описати вигляд цей сумний. Завіса в храмі розверзлась над полем. Підкошені колони і стіна зруйнована. Каміння і земля. Чи пам'ятаєте? Учитель так казав, зруйнуйте храм, я за три дні збудую. А всі сміялись, що він на думці мав, як річ у цю він твердив і мудру, і просту. Вже зруйнували храм його душі, те тіло, що повисло на хресті, нам боляче. Та в розпач не впадай, аж дім на третій день і у повалі. Про що вона? Ми ж бачили кінець. І смерть, і хрест, і стернятий вінець. І смерть, і гріб. Ісус уже помер. Чого іще чекати нам тепер? Учитель вмер. Холодний сміх, все в темряві, і хто б повірить сміх, що ніч і сніг, і холод, все минеться, що те, що вмерло, до життя вернеться, і що в душі ще радість озоветься. Ви вже зневірились, а як слова Христа? Хіба не серед снігу є весна? Ти ж бачиш сніг? Все вимерло! Ні, лиш спить. Погляньте, що це? Дерево, покажіть! Це воскресіння знак. Зі снігу постає. Маленька квітка. Це для нас і є та відповідь, якої ми чекали. Щоб вірили і надії не втрачали. Для нас назад немає вороття, а смерть постає нове життя. Ай ще все бігні, стигне до віку.
Та своїх співій нас, не допусти віддалитися від тебе. Слава Ісусу!